Обоюдна дія, поки що просто попереш. Готувались? Бій! Один червоний. Один синій. Стоп! Один синій, два червоні. Готувались? Бій! Один синій. Тосіна, давай. Чище, чище. Радость моя. Хорошо, красавец. Хорошо, молодец, стоп. Молодец, молодец, молодец. Оцінки нема нікого. Приготувались? Бій! Один синій. Стоп! Потеря же. Один синій, два червоні і обнулівка очків у синього за втрату макета. Значить так, зараз ви б'єтеся на золоте очко. Ви маєте нанести по противнику один чіткий удар. Без будь-якої відповіді. Навіть якщо ви перерізали там шию, а вам попали по мізинцю, враховуватися не буде. Потрібно, щоб було чисте попадання без відповіді з боку противника. Це ясно? Приготувались? Бій! Время.